Радості, день, коли до храму приходять дві чужі людини, дві чужі родини, а виходить одна велика, сильна сім'я та родина. Самих над собою. Кожне подружжя, яке сьогодні є у храмі, напевно, зі мною поводиться. Бо дуже часто Катерині треба буде навчитися звучати, де дуже сильно хочеться говорити. Дуже часто Олегові прийдеться взятися до тої чи іншої роботи, якої зовсім нема бажання робити, але треба, бо це вже сім'я.